Серед надзвичайних ситуацій, які виникли на Рівненщині з початку року, два масових отруєння людей на святкуваннях. Загалом, як відзначають рятівники, надзвичайних пригод щораз меншає. Та все одно показник з нещасних випадків за півроку досяг тисячі. 948 нещасних випадків – це на 7,4% менше, ніж за минулий рік. Загинуло 237 громадян проти 263 за аналогічний період, я маю на увазі, 2008 року, з них 9 дітей. Також нещасних випадках потерпіло 383 людини, 44 дитини. У вогні за 6 місяців загинуло 29 людей. Основною з причин рятувальники називають необережність з вогнем. Та бійцям МНС вдалося врятувати від загибелі 24 людини та майна на 14 мільйонів. Тепер під загрозою самі пожежники. Через зупинку азоту 89 людей можуть втратити роботу. В зв'язку з тим, що завод стоїть, чисельність ми не зменшили, тому що так не можна, як би сказати, кидатися в крайність. Але на сьогоднішній день відправили відпустку там одне відділення. Ну, це вже такі структурні якісь зміни. І на сьогоднішній день, не дай Бог, там якесь пройде, якщо повна зупинка, це скорочення, це для мене така проблема. Тому що сьогодні трудовлаштуватися, ну, нема можливості тих співробітників. Я не хочу паніки розвіювати, але є проблеми. Серед невирішених проблем рятувальників ще й придбання висотної драбини для Рівного. Певною мірою через це забудовники не поспішають зводити багатоповерхівки, а інвестувати у дороге обладнання грошей немає. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.